Весь минулий рік я спостерігав, як сапери сперечаються, цікавляться, шукають дошки, щоб були б якнайвужче. 25 дюймів, 24,5 дюйми, 24, 22 дюйми. А я, скажу вам чесно, мрію про дошку максимальної ширини, бо мені цікаво катати по порогах. І компанія Rapid зробила таку дошку Angler, дуже круту по зовнішніх ознаках, і ми зараз будемо її тестувати в МГІ на порогах. Зараз ми знаходимося на старті змагань Waterfall і будемо їхати одразу декілька різних порогів, спробуємо посерфити хвилі. Сьогодні 8 грудня, дуже тепло, сонячно, дуже крута погода і, найголовніше, в Мегії висока вода. Катаємось без зупинок. Дуже широку дошку і отримав дошку шириною 39 дюймів. 39 дюймів. Тільки що ми її відтестували на річці Південний Буг в Мегії, поплавали по порогах, попадали дуже багато, дуже було цікаво, круто. Сплавлятись на ній, ну, суцільне задоволення. Сьорфити трохи важче, бо хвилі тут короткі, але можливо, треба шукати велику хвилю або будувати. Так, давайте дошку подивимось, добре? Як ви можете бачити, в дошки просто бомбічний дизайн. Вона виглядає дуже хижо, дуже круто, дуже потужно. Назва Angler їй підходить, ну, просто ідеально. Дошка буде вироблятися в двох кольорах. В такому, для рибалок, мисливців, ну і поціновувачів камуфляжних кольорів. І в класичному червоно-білому. На кормі є дуже зручна заручка зі стропи, товстої, надійної, і напівкільце металеве. Клапан розташований на кормі. Це дозволить зручно скручувати дошку. По два кільця ближче до корми, вантажні напівкільця. Ручка для переноски. Зверніть увагу, що вона має прорізаний коврик під нею, це дозволить, наприклад, відпочивати, займатися якимись фітнес-справами, і вам ручка не буде заважати. Багато цільові кріплення, наприклад, для вудочок, багажна обв'язка з 4 металевими напівкільцями і додаткові напівкільця на балонах. Теж для вантажу, для кріплення, для встановлення, наприклад, сідачки. І на носу ми також маємо ручку зі зручної міцної стропи і металеве напівкільце. Зверніть увагу на килимок. Дуже зручний, дуже класне щеплення. Я жодного разу не послизнувся, навіть в низькій температурі, на воді. Мені цей килимок дуже сподобався.
Так, дивимося, що в нас на дні. Звертаємо увагу, що ніс в нас захищений бампером, логотип Rapido і плоське днище з AirDeck. І бокси для встановлення фінів. Я вважаю, що це дуже вдала ідея встановлювати такі фіни, що можна замінювати, бо я вже на деяких дошках втомився замінювати стаціонарні фіни, бо вони все ж таки, як ви бачите, це все тільки одне катання, а фіни вже покоцані об каміння. І тобі не доведеться переклеювати, якщо він відірвався, зламався, ти просто заміняєш фіни, все, і пливеш собі далі. Можна встановити один великий, один маленький, два великих, два маленьких, як ви захочете. Будь-яка комбінація вам доступна. Пробуйте, катайтеся, досліджуйте САП. Цей САП унікальний тим, що в нього є основне відділення, це класична САП-дошка, і до неї додаються два піддувних борти. І вони надуваються окремо, як ви можете бачити. Клапани розташовані отут, по боках. Це вам надає просто шалену стійкість. Набагато складніше впасти з такого САПа, перевернутися. Ну, дуже круто. А ось крутезний САП Angler в здутому складеному стані. Зараз спробуємо завантажити в мою машинку. Так, беремо. Так, що я ще сюди покладу? Та, мабуть, все. Все сюди нормально поміститься. Все, що треба в машині, і ще дуже багато місця.